території Хмельниччини Російська Федерація випустила 6 ракет. Які наслідки обстрілу та що офіційно коментують у військовій адміністрації? Заторена АЗС. Чому в обласному центрі знов утворилися черги за пальним? Знову онлайн. Від завтра школярі Хмельниччини навчатимуться дистанційно. 50 вимушених переселенців приїхали до Хмельницького. Звідки діставалися і де їх розмістили? На цю годину відомо про 6 ракет, які Російська Федерація запустила по Хмельницькій області. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. З них 3 ракети збили сили протиповітряної оборони. 3 ракети влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Ці влучання в об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок чого було знеструмлення. Ви знаєте, ми були відключені від подачі електроенергії та від подачі води. Вже відновили на 85% електропостачання. Постачання, бо всі об'єкти водопостачання теж забезпечені електропостачанням. 3 ракети на території нашої області, які прямували до нас, були збиті нашими силами ППО. Є влучання від уламків ракети, яке привело там до наслідків вибиття дверей, вікон, але це все поправимо і жертв немає. Це на території Волочиської тергромади, Полонської та Старошицької. Жодна лікарня не залишилася без світла. Там, де не було світла, одразу включилися генератори. Потрібно бути завжди готовим, не нехтувати сигналами тривоги, обов'язково спускатися в укриття, пам'ятати завжди з собою, має бути тривожна валізка. Ми будемо робити спеціальні пункти, про які теж повідомимо людей, де ці пункти будуть. Також водою забезпечені всі укриття Хмельницької області. Якщо немає інтернету і не чуєте сигнал тривоги, є радіо, використовуйте обов'язково радіо, повертаємось, ну і має бути чутно по всім громадам. За цей час вже громади, так само, як і місто Хмельницький, вже купили таке обладнання, яке подає сигнал тривоги. Близько 3 десятків автомобілів стоять у черзі за пальним на одну із автозаправочних станцій Хмельницького в 15-й годині. Така сама ситуація і на інших хмельницьких автозаправках. Водій Віктор каже, стоїть в черзі за пальним годину. Машин 20-25. А що завтра буде? Водій Вадим розповідає, стоїть в черзі менше і стоятиме далі, бо пальне в його машині закінчилося. Не вистачить навіть, щоб домівки дістатися. Можу показати, мене навіть на нулю стрілочка. Заправник Ігор каже, пального на їхній АЗС є вдосталь і черги не через дефіцит бензину чи солярки. Є достатньо, у нас постійно підвозиться, проблем немає. Директор АЗС на камеру коментувати ситуацію не захотів, сказав, що пального вистачає, а черги, бо не було електрики. Водій Віктор каже, чому, на його думку, утворилися черги. Струму не було, та й чекали, поки появиться, щоб заправитися. Заправник Ігор розповідає, коли сьогодні біля АЗС почали утворюватися перші черги. За його словами, це не через електрику. Коли утворювали? Коли перші ці вибухи були у нас. Люди настрашились, роз'їжджаються з міста хто куди. Є на заправках генератори, заправки ж теж є, що працюють на генераторах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Олександр Семчишин звернувся до жителів Хмельницької громади з проханням зберігати спокій і ощадливо користуватися електроенергією. Про це він сказав у коментарі Суспільному після того, як у обласному центрі відновили електро- та водопостачання, які зникли після сьогоднішнього ракетного удару по одному з об'єктів критичної інфраструктури Хмельницької тергромади. Дуже хочу звернутися до всіх хмельничан, аби вони ні в якому разі не їхали на заправки, не створювали черги, не бігли в магазин за хлібом, сіллю і так далі. Ніякої паніки бути не може, тому що запасів всього абсолютно вдосталь. Я думаю, що всі бачать, що одразу, тільки після зверхньої пильної тривоги, вже через півгодини ми вже подали в перші будинки електропостачання. Всі готові працювати, все відремонтуємо, все відновимо, і місто буде далі жити, забезпечувати повноцінну життєдіяльність, працюючи на фронт і працюючи на перемогу. Ми повинні спокійно реагувати на сигнал повітряної тривоги, йти в укриття, заощадливо наразі ставитись до споживання електрики, ні в якому разі не вмикати жодних додаткових електроприладів, не навантажувати на мережу, тому що відновлення зараз електропостачання, воно аварійне, і кілька днів треба заощадливо віднестись до споживання електроенергії. Дитячі садочки, школи, профтехучилища, вузи Хмельниччини цього тижня переходять на дистанційку. Про це розповіла директорка департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Дар'я Басюк.
Була нарада самого ранку спілкування міністра освіти і вже надіслано всім керівникам департаментів, начальникам відділів управлінь, також керівникам закладів освіти про те, що з понеділка по п'ятницю ми навчаємося в дистанційному режимі. Також є заборона на проведення всіх масових заходів, тому дитячі садочки, заклади загальної середньої освіти, профтехучилища, фахова передвища освіта і вища освіта цей тиждень будуть навчатися дистанційно. Громади на місцях вже отримали листи міністерства про те, що з 10 по 14 включно ми переходимо на дистанційну форму. Дитячі садочки включені також у перелік закладів освіти, міністерства освіти, тому там є вказівка про дистанційну форму. Але знову-таки зауважую, що якщо є заходи безпеки, є критична інфраструктура, не виключений варіант, що якісь чергові групи будуть працювати. В останній путь провели старшого солдата Збройних сил України 37-річного Олега Шевчука. Упокой, спаси наші, справедливий раба твого, і осели його у дворах твоїх, як написано. Після повномасштабного російського вторгнення пішов воювати добровольцем, розповідає про Олега його перша вчителька Надія Багрій. Це дитина з добрим серцем, з чистою душею, люблячий внук, люблячий батько. Люблячий чоловік, патріот нашої України, який один із перших пішов воювати. Я знаю, що він дуже працьовита дитина, людяна, і завжди мав багато друзів, що підлітком, що дорослою людиною. Олег завжди був дуже енергійним, каже його однокласник Денис. Він був веселий, і шуткували, і сміялися, і, як той казав, самольотики в 9 класі ще й запускали. За словами Дениса Кушніра, до війни Олег працював на державному підприємстві «Новатор». У чоловіка залишилась мати, дружина, двоє синів та двоє братів. Поховають героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 10 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 62 870 російських військових. Противник втратив 2495 танків та 5149 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1486 артилерійських систем, 353 реактивних систем залпового вогню та 181 засіб протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 267 літаків, 1097 безпілотних літальних апаратів та 235 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 3908 одиниць, спеціальної техніки 136 одиниць. За 229 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 249 крилатих ракет. До Хмельницького 50 вимушених переселенців приїхали із Куп'янська. Одній з них – Любов Остапенко із чоловіком. На інвалідному візку жінка пересувається півтора роки. Супроводжувала переселенців віце-прем'єр-міністрка України Ірина Верещук. Поїзда зараз відпочините, а потім вже з Богом поселитись. Добре, там неможливо, ви ж бачили, там дуже важко. Ми дуже раді, що ми до вас приїхали. Дзвоніть своїм туди, кажіть, не бійтеся, переїдьте, там буде дуже погано. Ми ще заберемо людей. Ми заберемо людей. У нас є можливість, ми всі тут допоможемо. Ми ж розуміємо, як буде важко взимку. Бідні люди будуть страждати. Нащо? Заберемо сюди, от на Хмельниччині, ну все ж краще. Тут нас легше там немає, доїхати. Ні світла, ні газу, тепла, нічого. Нічого, немає. Зв'язку немає. Да. Зовсім. Ми інтернету немає, нічого. Нічого немає. То нам легше тут вам помогти, чим туди добратися. Любов Остапенко розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення із сім'єю жили в окупації. Ми ховалися по підвалах, щоб не контактувати. Дуже боялися, дуже. І підірвали там своє здоров'я. Тепер дуже потрібне лікування і реабілітація. Дуже хочу вилікуватися і ходити своїми ногами. Дуже хочу. Це моя мрія, я до неї йду. Усіх внутрішньопереміщених осіб поселили в одному із закладів освіти громади. Його директорка Оксана Лижник каже, батьки поставилися із розумінням щодо поселення внутрішньопереміщених осіб. Ми розуміємо людей і розуміємо те, що їм потрібно десь дітися. Ми кожен в своїй домівці, а на жаль, але їм приходиться тікати. Бо ми, нам сказали, ми тільки
обома руками сказали «за» і без ніяких проблем, ніби ми забезпечимо харчуванням, забезпечимо теплою водою, їжею. Зараз дітки розподілені по місту Хмельницькому, в інших навчальних закладах. Ми доробляли укриття, так як в нас укриття всього 37 квадратів, ніби діток багато. На 2 тижні ми приймаємо ВПО, а далі ніби нам планують з 1 листопада відкрити наш садочок для наших діток. Людмила Шептицька працює у закладі кухарем 39 років. Говорить, відчуває відповідальність за приготування їжі. Переживаємо і хочемо, щоб все було добре, щоб люди комфортно було людям, бо це ж біда у нас. Так, ми дуже переживаємо. Та розповідає, які страви куштуватимуть на обід та вечерю. Буде вермішель з м'ясною підливою. Далі буде у нас чай, хліб. А далі у нас буде вечеря, яка буде овочевий плов. Плов буде овочевий. Далі будуть у нас снеки. Далі у нас буде кава і буде пюре яблучне. Розкладає свої речі на тимчасовому місці проживання Олена Гагаріна, яка разом із 10-річним сином та чоловіком переїхали до обласного центру. Останні 3-4 тижні – це Куп'янськ. Це було щось. Нервна система нарушена, тому що стріляють везде, все летить. Страшно не за себе, страшно за дітей. Ми вирвались з Куп'янська, чому? Щоб спасти дітей, щоб вони цього більше нічого не бачили. Жінка на 9-му місяці вагітності. Каже, чекають на хлопчика. Тому планують залишатися і надалі у Хмельницькому. Якщо в Куп'янську вже нічого не залишиться, будемо ми здесь корні пускати. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.